Є демократія Дніпра. У місті розробили концепцію електронного розвитку. Вона розрахована до 2020 року та включає близько 30 інструментів електронної політики. Серед них уже знайомі – Прозоро, бюджет участі, сервіс подання електронних петицій і портал державних послуг iGov. Посилання на ці ресурси давно доступні на сайті міської ради. Згідно концепції, до них додадуть нові послуги – імейл-розсилку з відповідями на питання мешканців, онлайн-консультації та опитування. Також по місту планують встановити так звані термінали звернень, де після авторизації можна буде відсканувати свій запит і направити його у відповідний департамент. Електронна демократія – це до додаткової можливості для людини у спілкуванні з органами влади. Це буде рішення міської ради з закріплення тих інструментів, які діють вже, і з планами, які інструменти нам ще потрібно створити. Це перелік інструментів, якими можна користуватись для цього, щоб надавати послуги, отримувати послуги та брати участь у рішеннях міста і бачити все, що місто робить. Сайт міської ради – це точка входу, єдина точка входу, через яку ви можете використати. Якщо ви не знаєте, які в нас є інструменти, заходьте в сайт міської ради, вкладка «Послуги для мешканця» і от вам інструменти.